Вже в липні 2020 року має розпочатися будівництво міжнародного аеропорту «Дніпро». Тендер на проєктувальника смуги вже завершили. За 90 днів має бути екологічна оцінка будівництва, а приватний інвестор DCH Group вже зробив проєкт. На ньому видно, як зовні виглядатиме термінал. Загалом аеропорт обійдеться у майже 5 мільярдів гривень. Частина коштів від держави – це майже 3 мільярди гривень, частина від приватних інвесторів – 80 мільйонів доларів. Сказав Олександр Бондаренко, голова ОДА, і про інші справи близького майбутнього. Траси Дніпро-Решетилівка та Дніпро-Кривий Ріг почнуть ремонтувати навесні 2020 року. А до осені запрацює перша частина екопарку. У планах також на 15% зменшити кількість викидів від промислових підприємств. Для цього слід збудувати спеціальне сховище, але до його зведення ще далеко. Для початку треба отримати низку дозвільних документів. Олександр Бондаренко додав, що бюджетних грошей на все це не вистачить. Тому слід залучати кошти інвесторів. Так, до прикладу, досі неремонтовані дороги можуть оновити за власний кошт інвестори, а потім водії за користування трасою платитимуть гроші. Очільник Дніпро-ОДА в офіційній промові навіть не згадав про культуру і тільки під час спілкування із журналістами зауважив, що таки є проєкт реконструкції філармонії. Також згадав проблеми будинку органної та камерної музики. Ми рахуємо кожну гривню, яку нам надає платник податків. Ми хочемо зробити за менше коштів, за бюджет 1,8 мільярдів проти 2,4 в 2019 році, зробити більше доріг, більше об'єктів соціальної інфраструктури. І це насправді реально зробити, якщо правильно рахувати кошториси, якщо економити, якщо питати, а дійсно нам потрібні ці мармурові стелі, а дійсно це така технологія має використовуватися у побудові доріг чи ні. Аеропорт і дорожня інфраструктура, залучення інвестицій і грошей в економіку регіону і покращення екологічного стану нашого регіону. Це є основа і фундаментальний базис нашої стратегії.